Вінницька обласна бібліотека імені Тимирязєва стала однією з перших в Україні, де запрацювала програма «Бібліоміст». Даний проект передбачає створення навчально-тренінгових центрів на базі державних бібліотек. Ці осередки надаватимуть послуги із вільного доступу до інтернету, а також навчатимуть азам комп'ютерної грамотності. Платити за такі можливості не потрібно. Програму вже профінансувала фундація Біла та Мелінди Гейтс. На Україну виділено грант у 25 мільйонів доларів. Такі обласні потужні бібліотеки отримали тренінговий центр, де ми навчаємо зараз всіх бажаючих, плюс обов'язково своїх бібліотекарів, безкоштовно. Це 10 комп'ютерів, ну, звичайно, програмне забезпечення ліцензійне, що немаловажно. Веб-камери, принтери, сканери і таке інше. Тому що ви розумієте, якщо говорити про бібліотеку як центр, соціальний центр спілкування і зв'язку зі всім світом, то скайп-технологія – це основа саме того центру, який відкривався і в бібліотеці обласній, і далі в сільських бібліотеках. Директор Тимирязівки Наталія Морозова сподівається, завдяки програмі «Бібліоміст» читальні відродять свою бувалу популярність. І неважливо, що люди ходитимуть не за книжками, а за вільним доступом в інтернет. Перспектива відродження стане особливо актуальною для сільських бібліотек. Головне, кажуть фахівці, переконати керівництво сіл у необхідності такої співпраці. Це не завжди гроші, зрозуміло. Це іноді потрібно, щоб тебе почули, щоб дійсно голова сільський сказав, да, мені це цікаво або ні. Я це не буду робити, і таке буває, це абсолютно нормально. У Вінницькій області функціонує майже 1000 публічних бібліотек. Лише 8 із них працюють за партнерською програмою «Бібліоміст». Куратори обіцяють найближчим часом залучити до роботи якомога більше читалень Вінниччини.